Друзі, привіт! Ми продовжуємо подорожувати Україною, зустрічатися з вже знайомими вам героями та знаходити нових. Сьогодні випуск зі Львова. Так вийшло, що ми одразу зняли декілька випусків і потроху їх монтували та викладали. Але історії від того не стали менш актуальними. Тож, приємного перегляду! То й що, привіт, Львів! Нагадаю вам, ми мандруємо Україною, зустрічаємось з героями минулих випусків та дізнаємося, що змінилося в їх житті. Зараз у Львові, здається, пів України, тож має бути цікаво. Але Львів трохи зачекає, бо дорогою сюди ми заїхали до нашого друга Остапа на ранчо Скарбова гора. Ну, цікаво ж, що там зараз відбувається. Як війна змінила життя тут, на ранчо? Багато чого змінилося, так? Не змінилося тільки те, що ми ранчом залишилися, так? Коні є. Ми фактично перший вікенд, що ми відкрилися тут як кафе, бо всі ж закликають зараз працювати. Так. Ми перестали робити івенти, ми перестали робити весілля, ми перестали робити концерти, звичайно, очевидно все. Ми перестали працювати як міні-готель. Ми повністю перекваліфікувалися у прихисток для вимушено переміщених осіб. Тобто тут живуть переселенці? Тут живе на даний момент 45 осіб з різних місць України. Ми почали так функціонувати від 24 лютого, від першого дня війни. І вже поза 400 осіб нас тут переночувало за весь цей час. Це як просто допомога? Так, це їм нічого не коштує. Це їм нічого не коштує. Тобто вони мають де жити, і ми їх харчуємо. Ми це повністю робили на волонтерських засадах. Але це ж безконечно так не може тривати. Тому ми почали співпрацювати зараз з Мальтійською службою допомоги, і вони нам в цьому допомагають. Тобто люди далі в нас живуть безкоштовно і будуть, і ми будемо функціонувати як прихисток як мінімум до кінця року. Тобто ми не плануємо відкритися для івентів. То от кардинально все помінялося. Важко згадати, що вже зробилося за цей час і що відбувалося. І перерахувати всіх людей, які включаються до цих процесів, теж нереально. Просто нам в перші дні волонтери привозили харчі для людей. Так? Треба було з 20 місць зробити за день 50. Матраци, постіль, купа води. Так? Якщо ми приймали якесь весілля, це був один вікенд. Так? А в нас 50 людей живе постійно. Вони всі приймають душ, вони всі миються, для них тричі на день готується все. Купа сміття. Це все треба було систематизувати по-новому, все перебудувати. А ще для мене було важливо не втратити цієї атмосфери, яка в нас була. Бо ми рано чи пізно переможемо і треба буде святкувати. Атмосферу треба залишити. От. Тому так. Пішли всередину, хочу показати нову пляшку вина. Друзі, якщо ви ще тут не були, обов'язково приїжджайте, бо тут така унікальна атмосфера справжнього ранчо американського. Тут під Львовом це знахідка. Знахідка просто. Добре, трошки пізно. Кров ще є. Кров ще є? Кров ще є, зараз буде. Водіть, може, поки що до середини подивитися. Пішли, так. Зробили класніший конференц-зал. Доброго дня. І тепер воно так виглядає. Зараз вже не конференц-зала. У них тут свої конференції. Люди перший тиждень просто приїжджали, ми їх клали будь-де. З Києва добратися було два дні сюди по Євразію. І не знали, куди далі, що далі. Я чоловік 30, я пристроїв до своїх знайомих в Польщі, в Данії. От. А знаєш, що класно, найкраще залишаються і чекають, щоб повернутися. Це класно. А звідки?
Звідки? Да. Ходіть, я вам покажу. У нас класна карта внизу є. Понамальовували символи всіх міст. То у нас звідки є. Харків 14, Це за весь час, що у нас було. І воно- Рубіжне. А як ти обираєш, хто заїжджає, хто не Ну, заїжджає? як? Ми приймаємо, якщо в нас є вільні місця, ми приймаємо всіх. Тут просто приїжджають люди і... Дивися, в нас, тобто, коли це все почалося, то до нас там дзвонили знайомих. Отак воно все. Потім ті, які до нас попали, казали про це іншим людям. І от так от, я не знаю, звідки люди бралися. Але ми мусили тут організувати старосту, телефон. І вони регулюють, скільки в нас є вільних місць, коли вони приїдуть, як приїдуть. Таким чином воно відбувається. Ну, все систематизувалося, знаєш, просто. Дубль номер 2. Принесли нам кров москаля. Так, ми спускаємо кров москаля час від часу. Ідея народилася. Я якось почув просто, що колись ми в 2014 році пили кров дітей донецьких. Так. От, я думаю, що ж ми не можемо крові москаля попробувати. Ми тільки почали. Я сподіваюся, ми цієї крові вип'ємо багато, тому що грошей теж треба багато. Ну я просто дивлюсь, он стоїть кров Так, москаля, он всі- стоїть. Всі п'ють саме Всі це п'ють кров вино. москаля. Це вино з ягід горобини. Ага. Дуже добре впливає на тиск. Тобто робить нас холоднокровними, спокійними у всіх наших справах. Як ти вважаєш, що ця війна, як вона вплине на крафт, на маленьких виробників? Раз з'явилася така маркетингова ідея, буде поштовх? Слухайте, я думаю, я вважаю, що це ексклюзивна річ, яка буде якийсь певний час. Так. І я вважаю, що нам треба повертатися до нормальності після того, як ми переможемо. Так? Звичайно, ми повинні все пам'ятати і ніколи не забувати. Так? Але чим швидше ми почнемо пити малин руж, ранкову росу, А не кров, да, вже? а не кров. Так. Хвилинка корисної інформації. Війна вплинула на всі сфери життя, і шопінг не став виключенням. Зараз обставини змінюються дуже швидко, і довго чекати на доставку – це не варіант. Отримати замовлений товар в короткий термін – це потреба, а не примха. Ціна помилки, до речі, у виборі товару стала ще вищою, бо оперативний обмін не завжди можливий, тож втрачається дорогоцінний час та нерви. Для того, щоб купувати вигідно за будь-яких обставин, використовуйте український сервіс вибору товарів та порівняння цін Hotline.ua. На одному сайті ви зможете вибрати потрібний товар, порівняти ціни на нього в усіх інтернет-магазинах України, знайти оптимальні умови продажу, термін відвантаження, точки самовивозу, гарантійні умови. Дійте розсудливо, вибирайте товари з розумом. Починати шопінг з Hotline – головна смарт-звичка кожного українця. Ну а тепер Львів. Минулий наш випуск ми починали з чогось цікавого у самому центрі міста. І цього разу не будемо порушувати традицій. Як справи? Так, друзі, зараз ми знаходимося в цікавому місці, зустрічаємось з нашими минулорічними героями, з Роксоланою зараз будемо розмовляти, бо в них тут завжди щось цікаве є. Да? Це точно. Що цікаво відбувається зараз? Ой, ми працюємо. Це О, найголовніше. дякую. Так. Все, па-па. І це дуже нас тішить і підтримує, тому що без роботи, напевно, я зрозуміла основне, що зараз цей час роботи це єдине, Це головне, що мене що тримає. відволікає. Слухай, того разу ми тут спілкувалися з багатьма майстрами. От мені цікаво, змінилося мистецтво зараз? Вироби, сама тематика з приходом Так, війни? дуже змінилося. Всі, хто має доступ до майстерень і продовжують працювати, дуже хочуть показати, що вони українці, зробити якісь класні нові вироби в підтримку. І ми навіть наше виробництво зараз запустили дуже багато різних нових продуктів, що люди хочуть дійсно щось таке особливе, з українською символікою, ненав'язливе, маленьке. Дуже багато людей у нас є зараз, замовляють за кордоном, українці, які переїхали тимчасово, і вони хочуть завдячити там людям, в яких
живуть подарунками, чи показати ідентичність свою, що вони українці. І там, наприклад, як ця брошка з прапором, з сердечком. Та інколи їдуть на якісь ярмарки, фестивалі і купують в нас продукти, щоб теж показати, що це українські вироби. Тому дуже приємно, що якраз ті, хто продовжує і має змогу працювати, щось створять нове. От зараз тут у Львові величезна кількість людей. Напевно, є величезна кількість майстрів, з якими довелось познайомитись. Я так просто, мені цікаво, чи є, може, якісь нові майстри, які там переїхали з Харкова, з Ізюма, і які «О, ти крутий, іди до нас». Є таке? Саме новеньких ми поки що нікого не приймали, але є наші любимі Тихоформа, кераміку роблять, вони самі з Києва, біля Києва, і взагалі в перші дні вони переїхали до Львова, і їм вдалося тільки недавно перевести частину свого виробництва. Вони зараз в нас в цеху по сусідству, ми їх поселили, змогли виділити частинку приміщення, фабрики, і вони продовжують працювати, тому це теж дуже класно, бо ми завжди такі, давайте більше кераміки нам, а тут можемо прийти до них, подивитися, дівчата можуть процес весь побачити, якісь там нюанси, тому це класно, що вони всі поруч. А якщо якісь майстри дивляться, можна прийти і сказати, дивись, я от що я роблю? Щось роблю, щось цікаве роблю. Можу я прийти до вас і сказати, я звісно, ми розглядаємо нові пропозиції, тому що розуміємо, що частина художників не мають доступу до майстерні, не всі змогли там перевезти інструменти, тому що це зазвичай дуже великі об'ємні речі, габаритні, тому будемо раді працювати з новими класними людьми. Нові класні люди. Вам сюди, якщо робите щось цікаве. А є щось ще таке українське нове? Герби. Так, тут зараз дуже мало різних наших речей, бо воно розлітається просто в момент. Ми зробили такі колоски, теж жовто-сині. Зараз там просто черга людей, які чекають ці новинки. Мої галузки жовто-сині дуже розлітаються. Це така серія частинок вишивок в склі. У мене була ця герцбарна квіточка, ми розуміємо, що квіти – це теж добре. Тобто українська тематика пішла, так? Є такі теж з Хмельницька, з ГУРу, керамісти розробили кілька новинок таких з патріотичних кольорах. Це ми вже такі суперскладні намиста робили. І такі. Теж люди дуже цінують таку ніби частинку просто побитої тарілки, можна подумати, але розуміється якийсь напрямок апсайклінгу, переробки, і що ця річ не просто буде на смітнику, а буде прикрашати вас. Це дуже класно. Слухай, насправді я зараз живу в селі, і в мене там є купа старих тарілок. От з такими клеймами, це дуже класно потім якраз слідкувати, дивитися, на якому заводі це робилось, який це рік, читати історію. І теж, в принципі, ми завжди з тарілка велика вибираємо там якийсь маленький нюанс, або як вже поб'ється вона. І дуже багато залишку залишається, тому ми навіть з Авророю говорили, що там можна якісь телешні робити, столики, там якісь підносики, то може щось і інтер'єрне будемо робити, так що привозьте. Так, друзі, зараз я вам зілью таку прикольну штуку, через що треба сюди заходити. Іди сюди, іди сюди. Візьми собі подарунок безкоштовно. Отаке знайшов. Це як безкоштовно? Це подарунки від художників. Ми зазвичай, у нас якісь є сейли або чистимо майстерню і такі, щось знайшли, щось, щоб воно там валяється на хтось захоче і забере собі додому. Відповідно, так само і тут. Дайте хвилинку. Диви, які прикольні. Щось цікаве. Щось цікаве. Це так, щоб пісня в голові зазвучала. Все, продовжуємо. 15% ти віддаєш з кожної покупки? Так. Ти на 15% збільшила ціни? Ні. Тобто на 15% менше заробляєш, так? Зменшила собі, так, але я розумію, що це дуже потрібно.
і важливо, і там навіть просто я можу щось побачити, там треба комусь на машину, якусь частину перекинула, комусь там для собаки. Я дуже зараз кожного разу в притулок, у нас є такий у Львові, і така, так, треба йти, забирати. Я намагаюся, збираюся з думками, бо дуже хочу теж собі забрати собачку. Собачку хочеш? Так. Забирай. Заберу. Це гарне діло. У кожного є свій фронт, да? ЗСУ воюють. В тебе є, по-перше, економічні, що все працює, є економіка, а є ще й підтримка майстрів. Так, це теж дуже. Це я відчуваю відповідальність, бо якраз коли ми почали ці всі перші тижні такого хаосу, нерозуміння, як далі. У мене основна була задача, що так, в мене є працівники, які я відповідальність несу, їм треба допомогу, їм треба роботу, їм треба їжу і так далі, якусь безпеку. І відповідно тут багато художників з різних міст, і хтось в більш небезпечному знаходився місці, переписувалися, тримали зв'язок. І відповідно було і прийнято рішення, що треба продовжити працювати. Хоча на початку ти такий, яка робота, які вироби, майстерні. Ми десь місяць в майстерні не були, і прийти, почати все рівно це дуже допомагає, тому що ти якось робиш таку рутинну роботу, вже звично, але ти переключаєшся від новин, від скролення цього всього і розумієш, що це допомога і для людей, і для художників, які в нашій команді, і для працівників. І податки, ніхто нічого не відміняв, ми навпаки все оплачуємо. Так, добре, тепер я буду обирати щось на подарунки. Мені треба дівчатам. Час іде, а я не змінююсь. Підтримую економіку. Спонсори. Підписуйтесь. Львів часто називають культурною столицею України, тож логічно буде поцікавитись, як справи на культурному фронті. Для цього йдемо куди? Правильно, в галерею. Зараз ми знаходимося так в мистецькому фронті, да? Культурному фронті. Чому це важливо? От наразі, зараз, чому це так важливо? Для мене є чітке розуміння, що ця війна, як гібридна війна, вона ведеться не за завоювання територій, не за просто впливи, а за те, щоб, по суті, одна культура домінувала над іншою. Тобто знецінити, наприклад, Україну і принизити Україну, так? Знищити її. Власне, багато разів в історії людства були приклади, як хотіли викорінити якусь культуру, щось знести, щось зневелювати, але воно все рівно за допомогою часу відкопувалося, відривалося і так далі. А сьогодні ситуація інша. Ми в дуже динамічному світі живемо. І слово денацифікація звучить як насмішка, тому що, по суті, це декультуризація, знищення ідеї, знищення країни. І як можна воювати на культурному фронті? Це підсилювати культуру, підсилювати ті елементи, які нас, по суті, проявляють, які стають виразною частиною нас. І культурний фронт, як на мене, надзвичайно важливий як фронт ідентичності, як фронт загального, назвемо так, фундаментального сприйняття себе. Тобто ми себе гідно сприймаємо. Дуже чітке і класне було формулювання назви революції – революція гідності. Ця війна ще не отримала назви. Поки що це просто війна. Але вона так само колись отримує назву і, як на мене, дуже багато проявів, які зараз відбуваються під час тої війни, є достатньо абсурдними. Там Pink Floyd з Хливнюком співають стрілецькі пісні, які стають топами хіт-парадів світових. Або Васильківський півник, який на вцілілій шафці в розбомбленому будинку стає символом стійкості. Чи прогулянка прем'єр-міністра Британії з президентом України, містом, яке атакують ракети, по суті, в будь-який момент, може бути. Тобто це є щось особливе. І давайте говорити відверто, наш президент – це є людина з креативного сектору, який з КВН виростає, так? Але це все зараз вже не смішно, це вже є серйозні чоловічі і жіночі ігри. Це серйозні ігри, це геополітичні ігри. І, по суті, коли ми говоримо
про те, що культура – це один з небагатьох елементів чесних, які залишаться після нас, то тільки у людини, яка взагалі не розуміє ролі культури. Культура – таке стерильне слово нібито, да? Але вона складається з дуже об'ємних речей. Культура – це, по суті, код нації, прописаний в небрехливо-історичному контексті, який кожен раз перелаштовується, а воно прописано в дуже конкретних артефактах, діях, перформансах, історіях. І все це, як на мене, є та основа, за що ми воюємо. Ми всі знаємо силу української культури, хто працює в тому, але тепер треба, щоб і Україна, і світ це знали. Тоді це універсальна мова. А от зараз під час війни є попит, збільшення попиту? Як от людина, яка вже скільки років займається не культурою? Не тільки попит. От знаєте, ми відкрили виставку вже третій день. Народу така кількість. Це Львів. Львівський майстер. Це львівський художник. Але при чому тут, що це Львів і львівський художник? Люди йдуть на виставку. Вони йдуть для того, щоб переключитися, для того, щоб надихнутися і зрозуміти, наскільки це важливо для них. Тут зараз вся Україна, ви ж чудово розумієте. Вчора була чудова презентація, наприклад, Дроздова книжки, да? Розмова про архітектуру. Повна зала. Сирена перервала презентацію, всі спустилися в бомбосховище і продовжилися. Українська культура добра. Але є великий такий прошарок російської культури. Достоєвський, Толстой, Гоголь, хотів сказати, але це наш. Нехай буде так. Як відноситесь до цього? Як відноситесь, от, наприклад, до старих радянських фільмів? У кожного людини є вибір, як відноситись. Але сьогодні є достатньо критичний момент. В якому розумінні? Тому що використання живого щита російської культури, в світі особливо, призвело до того, що світ не міг розпізнати справжнього агресора і справжнього злочинця. Тому я вважаю, що на сьогоднішній момент потрібно дуже жорстко санкції проти російської культури і на період, який ми називаємо відновлення якоїсь нормальної справедливості в тій країні, просто виключити. Виключити все. Далі, це має бути відчутно. Вони не мають далі ховатися за Висоцьким, за Достоєвським, за Толстим. Не треба. За Малевичем, який невідомо, чому вони ж собі все апропріювали. Все, да. Так, тому що все, що було десь близько тут, все було російським. Це не означає, що ми з вами сліпі і ідіотські, які хочуть палити книжки і так далі. Ні. Вимкнути, нехай вони розберуться, як просто покарання за те, що ви так себе повели. Ми всі чекали, що буде якийсь дворцовий переворот. Але ні, час прийшов, і вони всі замазані тою кров'ю від ніг до маківки. Тому, коли ми зараз будемо говорити про те, що буде далі, по відношенню до російської культури, російських громадян і так далі, ми ще до кінця не розуміємо, наскільки це буде токсично. Але саме за допомогою культури вони відмивалися і хочуть відмитися в подальшому. Тому сорі. Тут питання ще поговорити з тими, хто робив ті звірства в Бучі, чи вони є продукти тої російської культури. Чи вони знають про щось це? Навряд. Навряд. Тому на вихід всіх. Культура – це певна тверезість, яка потрібна нам всім. І культура давно не лежить в площині картини чи скульптури. Культура – це медіа, культура – це спілкування, культура – це кухня, культура – це війна, культура – це мир, культура – це міста, культура – це екологія, культура – це діалог, культура – це в якійсь мірі, напевно, ініціація, в якійсь мірі навіть ритуал. Як лекцію прослухав, насправді. Прям цікаво. Ну, цікаве питання, цікаві. Так, питання. То таке. Це важливо. Дякую.
З культурного фронту повертаємось до більш приземлених речей. Бо знаєте що? Золоте правило усіх зйомок. Щоб були сили, треба їсти, бо їм. Така собі підводка, але. Бонджорно. Привіт. Як ти? Як справи? Не так, щоб добре, але й жалітись нема чого. У нас Безпосередньо. така зараз концепція. Їдемо по тим самим містам, зустрічаємось з тими самими героями, питаємо, що змінилося. Бачу, що у вас змінилося, відкрились, можна поїсти. Так. Давай візьмемо щось поїсти і далі продовжимо. Прекрасна ідея. Вибачай, ти просто хочеться їсти, а я знаю, що тут смачно. То що, кажи, що змінилося у вас? Як? Ну, змінилося від того моменту, як ти помітив, ми тут відкрили таке собі фуд-віконечко з фуд-стільцями і фуд-столами. В принципі, для того, щоб можна було поїсти. Поїсти, використовуючи там наші соуси, собі присмаковуючи. Концептуально більше нічого не змінилося. У нас виросла команда дуже сильно і, в принципі, якось зараз ми багато робимо. Тобто ти збільшився? Та, по факту, але, ну, скажімо так, це коли я стояв тут десь 28 лютого тут в цьому місці, тут величезна черга людей стоїть. Ми тоді годували активно тих, хто змушений був покинути свої домівки. Безкоштовно, небагато людей допомагало. Стоїть величезна черга людей. Я такий думаю, блін, це ж там мрія там ресторатора, та? До кого? Блін, за твоєї їжі стоїть черга. І зразу тут така думка, але ж не через такий маркетинг. Ну да. Через це ми і збільшилися. Та у нас почала долучатися команда, і зараз ми вирішили, що, незважаючи на те, що потік конкретно в цій локації, не пам'ятаєте, ти робив екскурсії, тут ходив, тут багато. Оті всі орендарі, митці, вони приймали людей, організовуючи можливість переночувати. І в березні почали вони відновлювати свої бізнеси, відповідно, почали припиняти приймати людей. І потік зменшився. Але команда, яка створилася за той місяць, хотілося залишити. Так в команді з'явився пан Володимир. Доброго дня. Добре, тримай. Це мені? Так. А що це я беру? Паляничка з куркою. І тримай, бо подивимося. О, диви, як виглядає. Тобто ти почав не лише соуси робити, да? Такі закатки довгострокові, так. а ще і... Почали прямо працювати як кафе. Тобто ми робили спроби кафе, воно якби задумалося, дійсно мало бути тут планово, але не встигли дуже гарно розгорнутися до холодів. Ми знаходимося тут на заводі, тут не опалюється, погана щільність вікон, і опалювати, по суті, ми б опалювали вулицю. Тому ми закрилися на зимові канікули, за тиждень до війни ми почали відновлюватися. Ми почали назад розконсервовувати те обладнання, яке ми там сюди приготували. Постачальники кави нам поставили кавоапарат, ми почали кажуть, все, приходьте, ми почали робити каву, бульйон там, і якусь там випічку маленьку. Не хотілося відпускати цю команду і продовжували там, в принципі, і тут і орендарі почали знову працювати, почали їсти, почали інші люди приходити. Плюс люди почали замовляти їжу на доставку. Ми продовжуємо відправляти їжу волонтерам. Є дві волонтерські організації, які ми годуємо обідами. Це люди, які займаються гуманітарною допомогою для східних регіонів України. І волонтери, які плетуть сітки. Щодня не плетуть сітки, мені дуже подобається їх там. По-перше, це практично там виробництво сіток, там дуже розподілено. Там моя знайома займається організацією того всього діла, і дуже класно там все працює. Кафе називається «Мрія». Я дійсно мрію про кафе дуже довгий час, і воно знайшло свою реалізацію, необхідність і продовження вже в час повномасштабної війни. Ми працюємо в форматі «плати, якщо можеш». Якщо можеш, то заплати за себе, а якщо ти ще можеш заплатити за когось, то заплати, то значить комусь підвішав ти комусь обід на наступний раз. О, це круто. Ми не розробляли якогось спеціально окремого меню, щоб нікого не розділяти. Але чесно і правду кажемо, не можеш заплатити її. У мене навіть є знайомі, які втратили, припинилося потік замовлень, вони роблять вироби руками. Замовлення припинилися, нема грошей. І прямо напряму каже, можна я сьогодні не заплачу?
Я кажу, та будь ласка, не плати. От. Дякую. То буде тобі. Від паляниць ми там стабільний 10% виручку віддаємо людям. Позавчора нам відправили рахунок за комунальні послуги за той активний період, коли ми нічого там ні копійки не заробили, та взагалі прибутку в нас не було, точніше доходу. І попросив, звернувся до людей, попросив, що скиньтесь. Думав, що це мало ймовірно. Думав, напевно, цей тиждень і там найближчі пару тижнів ми не будемо донатити комусь далі. Ми закриємо цей рахунок, який у нас там створився 52 690 гривень. Я чітко людям написав цифру, скинув рахунок, кажу, дивіться. Але так сталося, що нам допомогли і скинули цю суму менше, ніж за добу практично. Тому ми продовжимо далі по можливості теж. Ми грошима допомагаємо. Тому що, в принципі, я прихильник такої думки, і я її почув, і мені дуже подобається від підприємців, що ви можете напряму задонатити 10 гривень, а можете 10 гривень дати підприємцю, підприємець на ньому заробить, дасть роботу іншим людям, але все одно потім ці гроші додасть. Мене, в принципі, зараз ця приписка, що ми допомагаємо ЗСУ, і я стараюся її не вживати, тому що мені здається, що кожен, хто зараз працює, кожен свідомий громадянин України, кожен свідомий бізнесмен і підприємець допомагає, йому не треба про це кричати на кожному кроці. Але так побудована комунікація і так побудована інформація, що якщо ти про це не говориш, люди починають щось своє думати і фантазувати. Що важливіше? Війна перемогти або зберегти економіку? Ми очікуємо, що буде перемога, і сюди просто зальються інвестиції. Я чомусь переконаний, що нас і так багато підтримували всі. Будуть гранти, треба буде вміти написати грант. Бажано англійською мовою одразу, тому вчіть мову. Гарно комунікувати. Є можливість щось повчити, вчитися комунікувати, будувати ціннісну пропозицію для того, щоб ваші гранти перемагали на міжнародних ринках, міжнародних програмах. Я не маю долі і сумніву в тому, що в нас буде щось погано з економікою після того, як ми переможемо. Взагалі, нам треба тільки перемогти, і далі все буде, я думаю, прекрасно. Якщо було сингапурське чудо за рахунок якихось рішень вдалих економічних, то у нас, на жаль, через війну з Руснею буде вдале економічне диво. Тому що всі зрозуміли, наскільки ми недооцінена нація. Твої слова да Богу в уші. Та все-таки буде. Якщо ні, то винен він. З нами ЗСУ, тому я взагалі не сумніваюся ні в чому. Настільки я вірю в наших братанів. Так, друзі, дивіться. Оце культ. Перший в Україні Comedy Hall. А оце Богдан, один з засновників. Привіт. Привіт. Що таке Comedy Hall? Хол – то місце, де відбуваються події, але де комедія головна. Тобто тут створено під українську комедію. Просто стендап і не тільки. Імпровізація і так далі. І що такого ніде не було в Україні? Були майданчики, де, скажімо, відбуваються регулярно події. Але якщо в них корпоратив, вони говорять, хлопці, давайте сьогодні не приходите, бо у нас корпоратив, у нас вигідніше. Зібрати там, скажімо, якийсь бенкет, день народження чи щось подібне. А в нас комедія відбувається. Тобто, якщо вам підходить, що у вас буде комедія, тобто ви можете приходити. Якщо не підходить... Тобто це кожного дня іде ржач? Зараз не кожного дня. Спочатку після війни ми на 4/7, зараз ми 5/7. Тобто середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя в нас комедія. То ми зараз міксуємо. Стендапу у нас стало менше, стало зараз більше комедійних шоу. Тобто фактично у нас стендап 2-3 рази на тиждень і під час решти днів комедійних шоу за участі стендап-коміків. Але основа це стендап-комедія, тобто не все крутиться. От вони як реагують? Глядачі? Більше, менше? Як змінився гумор? Ми, коли відкрилися, наше головне завдання було так, щоб дати спектр емоцій, щоб люди могли сміятися, але не забувати про війну, що у нас відбувається. Тобто так будувати. Тобто, бо, звичайно, скажімо, є сусіди, які говорять, давайте ми забудемо про це некоторе время, щось посміємося. Перейшов на російську, так? Ну так, щоб чітко натякнути.
Тобто я приходжу там на якесь там інше комедійне шоу, щоб забути, що у нас відбувається, вне політики. Тобто, ну, можна спокійно показувати, та стендап є така штука, в якій можна показувати свою позицію, яку в тебе є. Тобто, і ну, це просто форма. Ну, хтось говорить там жорстко, хтось подає інформацію, хтось серйозно, а хтось ну, в комедійну це як. Ну, це як сценарій. Звичайно, тематика, що відбувається на актуально, воєнно. Ну, то YouTube це дозволяє, ну, ми там, як кажуть, тролем руку, скажімо так. Там сильно старатись не дуже треба, там Воно і так іде, вони самі справляються. Просто деякі речі треба підсвітити, як би розказати. Ми це назвали пропагандистським шоу, тому що ми не зазвичай маємо час деяку інформацію допровірити. Наприклад, наприклад, нас коли там Москва вже затонув, ми в той час. Було там кілька інформацій, навіть наші джерела підтверджували. Ми транслювали думку, да, затонув, так затонув. Ну він не затонув, ну, корабель затонув, все обійшло. Ну, тобто ще не 100% перевірено. Не перевірена інформація, і ми це заявляємо, що ми там шоу, які це ж камінь, це стендап. Ми не перевіряємо. Ну, це теж треба бути обережним, тому що все-таки і гумор, любе, що ми транслюємо думки, це нема неважливих речей, які не транслюються. Як ти вважаєш, український стендап – це виключно українська мова? Ми всі мусимо розуміти, що у нас іншого шляху нема. Ми не даємо великого значення мові. Людина, коли переходить на мову, воно і мислення змінюється. Це ніби звучить прийнято, але так воно є. Наприклад, я спілкувався з одним представником з Пальміру. Коротше, це, здається, Таджикистан чи... Ну, десь там, да. І вони, коли говорять російською, це смішно звучить. А коли вони українською спілкуються, такі люди, це звучить, ніби людина вірш розказує. От я це моє спостереження. Я подумав, що це одинокий випадок. Я попробував це на інший. Тобто я спеціально людини пробував, що він спілкувався українською, та вчити кілька слів. Та сама ситуація. Це моя особиста думка. Хлопці, нікого не хочу образити. Є якісь коміки, які на цьому для мене російський стендап в Україні це як стендап Воронеж. Ну, тобто це от регіональний стендап. Ну, він дійсно, коли ти граєш в гру, пробуєш змагатися на правилах з людиною, коли ти змагаєшся, тобі важко його перемогти. Ну, тобто, треба змінювати правила. Ну, скажімо так, США придумало бейсбол. Тільки для того, щоб бути домовним, ми жартуємо, щоб бути першим. Ну, тобто, обіграєш американців в бейсбол. Ну, тобто, це проста, це правило. Да, смішно, до речі. Тут зал поміщає 100 людей. І вийшло так, що ми 100 людей розвернули. Тобто ми посадили прийшло більше, да? І я розумію, що це в людей, з яке це зіпсоване свято, людина каже, я заплачу будь-яку суму, давайте впустіть нас. Ми ж домовилися, вони просто прийшли, вони прийшли швидше, вони прийшли за півгодини до початку події, але вже все було заповнено. Тобто, відповідно... Слухай, от так от прям 5 днів на тиждень і от прям плотно, да, всі йдуть? Ну от, розказую так. Давайте по цьому тижню проаналізуємо, що зараз, бо сьогодні в нас четвер, так? Так. В нас вчора була звичайна посадка за столиками, тобто вона була заповнена повністю. Це стандарт наша посадка. У нас є полутеатральна посадка, коли ми там забираємо 3 ряда столів, закладаємо там з крісла. Тобто ми виграємо, тоді у нас виходить 100 місць тут фактично. На сьогодні в нас така посадка полутеатральна, і ми думаємо, що це буде повний зал, тому що ми не знаємо, по праву купюру прийдуть. Столики заброньовані вже 2 дні, усі. На п'ятницю, це наш в п'ятницю основна подія, в нас ще з вівторка немає квитків повністю, хоча ми в неділю заявили, що продажі вечором. Круто. На середу ще є кілька квиточків, вчора ми виклали неділю, тобто за 30 квиточків було 30% квитків було розпродано за першу годину, 2 години. Тобто воно ти пов'язуєш цей от попит якось з самою війною? Це якийсь прямий наслідок. Львів багато було концертів тут завжди, і практично все прикрилося. Тобто, там багато артистів. До нас приходили гості зірки, вони говорять, я не можу співати. Каже, я би навіть би хотів, я не можу співати, каже, тому що я... не той час, да, зараз. Для нього, не то, що він не хоче, тому що хтось йому сказав, аудиторія його не зрозуміє. Він каже, я не можу. У нас були такі гості, які про це розказували. Це раз. Але людей, які там, багато людей з тої аудиторії, яка ходила, відпало, вважає, теж не на часі кудись ходити. Але заходів стало там практично нулик, але аудиторія, там, скажімо, тих 30% чи 20, чи 10% це все одно велика маса в мільйонному, фактично в мільйонному місті. Тобто ті люди кудись, а варіантів нема. Плюс наше шоу виявилося більш успішним по наших мірках каналу.
Тобто в нас аудиторія там росте, ну, там по днях росте. У нас там майже по 1000 людей в день нових підписників це круто. з'являється. Да. Так, і воно ті дві фактори склалися, тому така ситуація. Я знаю, що ви робите стріми, і під час стрімів збираєте гроші для підтримки хлопців наших. Скажімо так, у нас є два збіри коштів. Люди приходять сюди на вхід донатять. Тобто це також... Офлайн і онлайн, так. Люди приходять на вхід, тобто сьогодні вхід будь-яка паперова купюра. По п'ятницях у нас всі квитки йдуть комікам, а донати половина йде комікам, половина йде на ЗСУ. Ми спочатку почали робити всі йдуть комікам, але ми в той день стільки нам надонатили, що ми зрозуміли, хлопці, нам... вибачайте, хлопці. Нам стільки не треба, ну самі коміки сказали, нам стільки не треба, ну всі зараз затягують пояса. Тобто заплатити за квартиру, мати чим добратися до культа і поїсти, тобто і все. Ну, то, в принципі, зараз нові дженси можуть відкластися на певний період. За кордон не поїдеш, бо і так не виїжджаєш. Ми за перших 23 стріма перевалили за 600 тисяч гривень зібраних грошей. Всі звіти є в нашому. Ми скидаємо в телегу нашу. Якщо людина, хто шарить, подивиться, що є по цьому, то це навіть деколи більше, тому що там, наприклад, кажу, ми їхали, ми запакували там і в машину, а їдете, ну не будемо просто, є місця. Хлопці, ну от це там, до цього, давайте оце. І тобто і ми завжди так робимо, ми навіть робимо більше, ніж те, що ми збираємо, тому що люди дотримуються. Нате, хлопці, це вам, насміяли вам, да? Так, насміяли. О, прикольно, можна, насміяли, можна. Можна і цей, так і зробити, хоча... Дякую, друже. Гарну справу робите. Ви теж дуже круту штуку робите. Давай завтра на стендап, забронюємо столик. Давай. Не забронюєте столик. Нема навіть стоячок навіть нема. Зараз будемо знайомитись ще з одним героєм. Ми його, якщо чесно, не знімали, але знімали наші друзі Вова Дантес з проєкту «Мама, я роблю бізнес». В какой-то момент все эти навыки просто сами собой вылились в стартап Slowly. Привіт. Привіт. Наче так, не бачились. Розказуй, що тут у вас було і що змінилось? Загалом ми займалися чим? Тобто пошиттям сумок і різноманітних аксесуарів з матеріалів, які були, грубо кажучи, до того зовсім іншими речами. Наприклад, це там є вітрило, залишки з виробництва малих суден, тобто надувних човнів, параплани. Ну, тобто ресайклінг такий, так? Так, тобто апсайкл проект з пошиття сумок з різних матеріалів, нестандартних. Ось. Я бачу, ти їх там пакуєш, це вони? Так. Тобто тут можна їх просто, в принципі, все пощупати. Тобто це сумки з кайтсерфу, ось. То вони Прикольно. до того літали, тепер носяться на поясі. Добре. Ну а зараз чим займаєтесь? Зараз, в принципі, вже віднедавна почали займатися тим, чим і займалися, тобто продовжуємо роботу, але паралельно ще ми шиємо аптечки, ось стараємося максимально їх адаптувати під потреби військових, ось, і зараз пошили вже приблизно там 1500 штук аптечок різноманітних. Ось. Тобто також переробляєте? Спочатку так, пізніше вже просто закуповували, бо то немає, на жаль, настільки великого складу матеріалів, щоб плюс там ще було в потрібних кольорах. От, та спочатку тут там є залишки у нас туристичного одягу, і ми його використовували спочатку. То вийшло приблизно там 150-200 аптечок таких апсайкл. Згодом вже це просто був закуплений матеріал і старалися там максимально теж знайти якісь деталі. Тому що спочатку теж все повністю було розкуплено у нас на ринку, зараз там трішки вже почало збільшитися асортимент. Камуфляжного кольору, наприклад, дуже складно дістати, по факту десь треба з-за кордону, це тобто довше. Ми там в таких тьмяних, тобто зелених хакі кольорах зараз шиємо. В ідеалі це всі хочуть такі, на жаль, такого матеріалу там просто в продажі в нас там у Львові не було на той момент. Це з туристичного одягу, це апсайкл, це, мабуть, куплений вже ось. Тут же, бачите, воно вже трохи інакше всередині. І вже з кишенькою. Так. Ви відновили виробництво сумок. Тобто є і бізнес, але і робите... 100%, тому що вже, по суті, 2 місяці треба за щось жити, бо там по факту такий більш, тобто, по суті, волонтерський проект, який ми там збирали спочатку на це донати, ось, пізніше ми це продаємо, тобто під замовлення шиємо, але там за мінімальним прайсом, максимально так, щоб кожен міг собі дозволити цю аптечку. А нащо тобі це треба? Робив би бізнес і робив. Ні, то ясно, що ми тут на Галичині і всюди мусимо адаптовуватись. У нас тут немає по факту ніяких бойових дій, ось тому ми мусимо якось долучатись так
в тилу максимально корисно, ну тобто з користю для нашої країни щось робити. Тим більше я там пластун і, в принципі, для нас це... Звик до добрих вчинків. Так. Ну тобто тебе тут, так би мовити, навіть не зрозуміють. Якщо ти будеш просто сидіти, склавши руки, ось ти мусиш щось робити, мусиш бути корисним, інакше, ну тобто, нащо? Взагалі, тобто, ну, себе назвати українцем, якщо ти ніц не робиш, продовжуєш далі робити якийсь бізнес, хоча тут в країні зовсім все помінялося. Ось так. А як прийшла ця ідея от, переробляти? Що не робити от, звичайний, от купив матеріал, зробив. Купив, зробив. Насправді, по-перше, це, знову ж таки, якщо зараз робити якийсь бізнес, він мусить бути, типу, з екоскладовою, того що це, ніби, ну, важливо для нашої планети, б, це цікавіше в плані маркетингу, як би там не було, тобто, і, в принципі, для мене самого це теж цікаво, тому що ти весь час отримуєш якісь нові матеріали. Відповідно, це цікавіше працювати весь час з чимось новим, яким навіть нестандартним, навіть тим, що ти, в принципі, не уявляєш, що там може приїхати. Може приїхати щось таке, що ну, зовсім інакше, ніж ти би собі думав, зовсім інакшого кольору чи зовсім інакшого там розміру, і ти, відповідно, під це вже адаптуєш свій продукт, і це, в принципі, цікаво. І кожен раз такий челендж. Слухай, скільки часу йде на от, щоб виготовити одну? Тут ще працювала одна жіночка, то я так розумію, на 3 десь 20 штук в день, приблизно так десь виходило. Ну, тих менше виходить. Там оті, що я вам показував, вони були спершу трошки простіші, без тої кишені, там з одною гумкою, без цих строп поперечних, цих, що мають кріпитися там, то вони там більше, напевно, навіть до 30 штук в день виходило. А тут так по 7, по 8. Так. У вас так це раз. Раз. Ну так, я дивлюсь, поки ми прийшли, вже 2 готові. Ага, 2 готові. Це вже до того треба було заготовити. Раз. Ні, ну я просто маю на увазі, якщо я це буду робити, то... Нічого не вийде. Нічого не вийде, так. Да. Ну, як я буду робити твою роботу, в мене теж нічого не вийде. Кожен має робити свою роботу, це правда. Не важко, скажіть, от така кропітка? Трошечки мозольчик тут, трошечки тут. Трошечки пальчики гулять. Це все потрошечки. Це нам віддали залишки з виробництва меблевого. Тобто, що, і ми собі там, наприклад, на підкладку, там нам дали трохи цих частин, ми використовуємо цей матеріал. Він достатньо хороший, як на підкладку, там на зовнішній, ну тобто колір там не дуже підходить, ось, але як на підкладку, да, добре. Та і все, от, зекономили і можна це використовувати. Отже, якщо є стара куртка, з рибалки залишилася, тягніть сюди. Я маю там мілітарі, да? Так. Можна зробити з неї 5 аптечок. 5 докторів будуть щасливі. А 5 докторів щасливих – це 10 врятованих життів. А 10 врятованих життів – це 20 народжених дітей. А 20 народжених дітей – це 3 вчених, 5 музиканти, 12, ну, просто звичайних людей. Але вони... Дякую, друже. Роби свою справу. Дякую. Це круто. Окрім культурної, Львів називають ресторанною столицею. Колись вдома краще ми навіть робили огляд львівських закладів. Війна не могла не зачепити ресторанну сферу. Всі допомагають чи можуть. Наприклад, Євген Клопотенко відкрив у Львові бістро, де і годує переселенців. Слухай, а ви і тут годуєте, да? І з собою можна взяти? Так. А як працює ця схема? Що треба зробити, щоб нагодуватись? Ну, власне, бажано мати якісь документи. В цілому ми спочатку не питали документи, але потім ми стикнулися з проблемою, того, що нас почали ходити безхатченки або там ще різні абсолютно люди. Тому почали питати документи. В цілому бажано мати документ. Я просто дивлюсь, там людина прийшла, каже, мені ще й для батьків, і туди, мені треба... В цілому, якщо є документи, що тут батьки, і тут діти, бувають різні ситуації, бувають маломобільні батьки, бувають діти прихворіли чи ще щось. Ми намагаємося війти. У нас бажання нагодувати абсолютно всіх, чесно. Якби могли, ми просто роздавали і все.
Але в цілому система, ту, яку ми задумали, то це, щоб люди їли у нас. Бо це можливість відволіктися трішки. Вони можуть вдома бути між собою, або в центрі для біженців це взагалі може бути якийсь спортзал. І зрозуміло, що на цій хвилі всі говорять про це. І ти в цій атмосфері постійно знаходишся. Да, ти тут приходиш, ресторан. тебе зустрінуть з посмішкою, тобі подадуть, у тебе заберуть і так далі. І ти трошки відволікаєшся, і це такий ніби момент якогось мирного життя, де ти можеш сходити в ресторан і там отримати їжу. От навіть безкоштовно, але тим не менше. А це от, ну я так розумію, постійно, да? Вони приходять, ця група поїла, наступна, да? Ну, з 11 до 2 так постійно. Якщо залишається їжа після 2, то ми можемо ще нагодувати тут або з собою. Ну, тобто немає такого, що друга все. Якщо є їжа, ми можемо без проблем роздавати це. А що входить в це меню номер 2? Кожного дня це різна страва від шефа. Євген продумує меню на наступний день, і ми однією стравою пригощаємо. Буває перша страва, але рідко. В основному це друга якась страва, гарнір, м'ясо, ну і салат якийсь. Прикольно, тобто кожного дня різне. Ти можна приходити кожен день можна приходити і. У нас, можна сказати, відсотків 30-40 це постійні гості, які приходять до нас їсти. Прикольно. Хоча ми годуємо тільки переселенців в цілому, ідея була в цьому, але в нас є такі милі бабусі наші львівські, ми їх також годуємо, бо вони такі вже свої, ми їх пригощаємо. Ну, так, по-різному. Клас. Класно. Дякую. В продовження теми гастрономії зайдемо ще в один ресторан. На цей раз будемо говорити про високу кухню. Це ваш різдвяний легкий настрій, голубці в савойській капусті. Що змінилося в твоєму житті після війни? В моєму житті змінилося, може і багато, а може насправді нічого. Тому що я лишився при своєму покликаній роботі, я лишився кухарем. Просто я змінив частково дислокацію, бо тут ми працюємо тільки на вихідних, а в будні ми на продуктовій місії годуємо зараз вже 9 тисяч страв в день. І тому, а кажуть, що нічого не змінилося. Світ змінився, але рутина просто стала інакшою. Просто все, масштабуються якісь свої штуки. На високій ти можеш щось робити таке маленьке, унікальне, але завжди можеш використати свій досвід, як зробити, щоб це все перетворилось в 1000 порцій в день. Це ти кажеш про World Kitchen? Так. Україна – це перша їхня точка за всю їхню кар'єру, де вони почали підтримувати людей в час війни. Бо зазвичай це були якісь стихійні лиха, урагани, повені, виверження вулканів. Вони їздять по цілому світу і допомагають людям, які постраждали, які не можуть отримати їжу. І чисто випадково вони, мабуть, натрапили на нас, коли ми у нас на Фест Репабліку на столовці видавали їжу. Вони кажуть, що вам треба? Може вам треба людей, може вам треба обладнання, може вам треба інвентар, може посуд, може продукти. Скажіть, ми вам допоможемо. І з того дня почалась наша співпраця. Ти шеф-кухар високої кухні. Ти митець в цій справі. А годувати переселенців – це трішки легша задача, мені здається, по самих стравах. Для мене це ж не професія, а швидше вже як сталося покликанням. Коли я вирішив готувати їсти, то насправді байдуже, чи ти готуєш її на вогні в лісі, на камені, чи на високій кухні, чудиш якісь чудосії, чи готуєш в 150-літрових котлах рис чи гречку. Головне, щоб ефект був той самий. Коли людина отримає їжу і вона смачна, значить все працює так, як треба. От зараз для переселенців і всіх людей, які приїжджають, їжа – це ж не тільки калорії, вуглеводи, білки. Це знак турботи. Коли тобі в руки дають гарячий бокс з тарілкою, з продуктами гарячими, ти відчуваєш тепло не тільки від їжі, а від того, що ти не байдужий, ти не забутий, і ти комусь потрібний. І це, напевно, найбільше місце. Тут, свій ефект, що там люди виходять щасливі, усміхні, бо їм задовольнили якісь мрії, а хтось отримує просто турботу, якої не отримав, мабуть, давно, якщо тікав. Я так розумію, це на волонтерських засадах? Чи ти отримуєш якусь зарплатню там? Отримуємо зарплатню, вони фінансують повністю оплату всіх працівників. У мене в зміні там працює 25 людей. Сумарно це десь там близько 40. І від вантажників до мийок, які миють гастроємності, противні і все інше, до кухарів, до упакувальників, які пакують замовлення в коробки, підписують, яка адреса. 9 тисяч порцій в день. 9 тисяч порцій в день. Так. Гарячий з 9 ранку до 7 вечора приблизно. Якщо немає тривог чи якихось там
повітряних, бо тоді все зупиняється, ми гасимо, йдемо в укриття і тоді знову вертаємося до роботи. З яких, напевно, десь 2-2,5 тисячі тільки на вокзал йде тричі на день. Я знаю, що у вас і тут, от, на високій кухні, також буде така вечеря, збір коштів. Так, так. Коли прийшла до мене Аврора типу з такою штукою, що є пропозиція зробити це Вікторі меню і зробити високі кухні, я сказав, ясно, що так. Тому що я в першу чергу завжди підтримав і зараз збираюсь підтримувати локальних виробників, маленькі ферми, які стараються зробити український продукт унікальним. Завжди можна поїхати і купити найсмачніший, найкласніший сир в Швейцарії чи Франції. Але зробити так, щоб в Україні він став одним з них на рівні, це треба старатися дуже сильно, тим більше в теперішніх умовах. І я завжди був за локальність, і в тому, напевно, найбільша суть як закладу високої кухні. Тому що нічого немає смачнішого, ніж суперсвіжий фреш продукт там, чи сир, який там, не знаю, тут визрівав, і ти можеш поїхати на ферму, подивитись, погладити кізочок і овечок, або там поїхати на ферму і вирізати собі спаржу прям з поля і привезти в обід в ресторан і торгувати. І тоді якість там, не знаю, європейських не настільки важлива, так, коли в тебе є український класний продукт. От зараз Україна у всіх на слуху в світі. Так. Чи є в нас можливість експортувати українську кухню так, щоб вона стала світовою? Я думаю, що до цього треба йти і завжди прагнути. Я завжди був прихильником, ти маєш знати, розуміти, як працюють всі кухні світу, але старатися робити якусь свою унікальну. Я не кажу там ліпити вареники, варити борщі, але українська кухня сучасна теж існує. І люди, які приїжджають сюди з інших країн, вони дивуються оцим поєднанням смаків деколи, якихось непритаманних там європейським чи там, не знаю, латиноамериканським кухням, або інтерпретації продуктів, які використовують в іншому світі по-інакшому, а ми тут деруни робимо з картоплі. Панкейки картопляні, солені. От зараз ходять слухи, що Мішлен хоче прийти в Україну і давати свої зірочки Мішлена українським ресторанам, українським кухарям. Ми готові до цього? Я думаю, що напевно, що готові. Насправді це не настільки важливо. Для мене важливіше, щоб їх не давали російським ресторанам. Це така найбільш попсова. Так, це всі хочуть бути, мати зірочки, але за цим не треба робити для себе ідолом. Ціль мого всього життя отримати зірку Мішлен. Ціль мого життя готувати смачну їжу. А якщо я це буду робити з дня в день, роками, не знаю, десятиліттями, то, мабуть, Мішлен би мав з'явитись сам собою. Тому коли тебе по заслузі оцінюють якісь твої старання чи там, не знаю, твою працю, це дійсно класно. І те, що вони є, і те, що вони готові зайти в Україну, це вже свідчить про те, що українська кухня вийшла за межі домашньої кухні. Що ми можемо бути ресторанною їжею, і класною ресторанною їжею. І що це не тільки бабусі в фартушках, які печуть пиріжки, і ліплять там вареники, і варять борщі, і там квасять капусту. Це ресторани, в яких працюють живі люди, які розвиваються, які готові нести себе швидше в маси, ніж якийсь кулінарний продукт. Бо це ж як картина. Ти намалював і маєш її комусь показати. Хтось її оцінить, а хтось ні. Але коли її оцінять всі, значить все йде так, як мало бути. Дякую. Будь ласка. Крутий чувак. Я знаю, я їв. Значить, нагодую ще раз. Дякую. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Що, як люди реагують? Та люди позитивно реагують, як завжди. Взагалі тут цілий день хтось грає. То ми з товаришем міняємося, грають скрипалі з гуртом. Я вважаю, що це для людей дуже таке велике підняття духу, незважаючи на те, що зараз відбуваються обстріли чисельні. Але все ж таки вважаю, що життя мусить продовжуватися і для людей має бути якийсь ресурс. А що по людях? Багато приїхало?
Ну, по відчуттях. Так, дуже багато. Ну, тобто, в цей період, наприклад, минулого року було суттєво менше людей. Ну, тобто, це відчувається. А по грошах дають більше? Ну, очевидно, що більше. Ну, тобто є. Так, ну, тобто, слава Богу, все окей. Заспіваєш? Очевидно. Щось класне. Що? Українське. Мовчати може. Давай. Давайте. Клас. Давай виключим світло і будемо мовчати. Про те, що не можна словами сказати. Ну а в кінці, як завжди, висновки. З такими героями все в нас буде добре. Лишилося хіба що перемогти. Хоча сподіваюсь, коли ви це будете дивитись, це вже буде не актуально. Все буде Україна.